Святкуючи прихід Духа Святого, відчуваючи Його животворчий подих між нами у ці дні, ті дні П'ятидесятниці, ми якось по-особливому відчуваємо великий Божий задум. Задум про людину, задум про світ. Ми відчуваємо присутнього між нами Духа Святого як нашу особисту животворчу силу, яка все те, що є немічне, робить незламним і непереборним. Все те, що є зранене, зціляє. Ми тішуємося присутністю між нами Духа Святого, який в серці Церкви Христової кличе всіх людей, всіх народів до єдності у Дусі Святому. Описуючи плід дії Духа Святого в історії людства, святий Ірней Ліонський говорить так: як не можуть крупинки муки створити єдиного тіста, а відтак дати єдиний хліб, так само і людство не зможе бути наново скликане у єдність людського роду, зліплене у це містичне тіло Христове, як тільки силою і діянням Святого Духа. Святкуючи свято П'ятидесятниці, ми, Церква Христова, святкуємо наше народження як спільноти духоносних людей. Тому кожне свято П'ятидесятниці є святом народження Церкви, а кожного року, святкуючи його, ми переживаємо відродження, підсилення, освячення, нове натхнення, яке подає нам цей, як каже наша церковна молитва, таїнственний гість, милий для нашої душі. Ми відчуваємо сьогодні, що у Божому задумі для того, щоб скликати всі народи в єдність єдиного Божого люду, Господь Бог покликає особливо з особливою місією кожного з нас. Тому шестя Духа Святого відкриває не тільки таїнство Троїці для людини, але відкриває Божий задум про саму людину. Сьогодні, коли ми відчуваємо оте пульсування Божого Духа в наших серцях, ми чуємо по-особливому слова апостола Павла, який каже: «Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храмом Духа Святого, який живе у вас?» Ми бачимо, що Господь Бог задумав, створив людину саме для того, щоб вона була духоносною істотою, щоб вона була мікрокосмосом і посередником між Творцем і Всесвітом. А приймаючи Духа Святого, обожествляючись у ньому, переображала увесь світ довкола себе. Ось тому ми кажемо, що таїнство Пресвятої Троїці відображається у своїй іконі, якою є спільнота духоносних учнів Христових, нас, християн. Сьогодні ми з вами святкуємо 30-ліття створення нової єпархії на матірних землях нашої церкви. Тої єпархії, яка потім стала знаною на цілий світ, як єпархія Самбірсько-Дрогобицька. Я пригадую, як, можливо, багато і хто з вас, дорогі отці, цей день 30 років тому. Я тоді, як член семінарійного хору,
приїхав до Дрогобича для того, щоб радіти з нашим ректором, сьогодні вже блаженної пам'яті, владикою Юліаном Вороновським. І з усієї тої події мені чомусь так особливо закарбувалася у серці одна фраза. Я пригадую, як урочисто був прочитаний патріарший декрет про заснування цієї єпархії. Не знаю, отці, чи ви пам'ятаєте текст цього декрету. Але я пригадав тільки одну фразу. Він починався словами: «Сподобалося Духові Святому і нам». Так владики сповіщали Божий люд про рішення синоду. Але ці слова, які ми читаємо як перший залишений в історії церкви соборовий документ оцього першого апостольського собору у Єрусалимі, той лист, який Єрусалим писав до християн в Антіохії, до того міста, де вперше учні Христові почали називати себе християнами, там апостоли з Єрусалимом писали: «Сподобалося Духові Святому і нам». То означає, що ця подія 30 років тому сподобалася Духові Святому. А та фраза, яку ми сьогодні згадуємо, віддає якимось таким дуже ще свіжим подихом того Духа. Того Духа, який почав по-новому збирати розсіяних по обличчі землі дітей Божих. А тут, у тому славному місті Дрогобичі, почало бити нове джерело благодаті Духа Святого із встановленням нового єпископського осідку нашої церкви. В тих роках ми з вами, дорогі отці, брати і сестри, були свідками воскресіння нашої церкви. Як ця церква-мучениця виходила з підпілля, відбудовувала свої структури, як багато ми зустрічали різних перешкод, різних створених совєтською владою псевдоцерковних структур, які займали наші храми, щоб, боронь Боже, греко-католики не відбудували свою спільноту. Але тоді сподобалося Духові Святому і нам у ньому, щоб всі ті перешкоди ми подолали. І ми сьогодні дякуємо за перших 30 років плодів Духа Святого, який Господь Бог вилив на наш народ через цю єпархію. Я пригадую собі, як нам, семінаристам, пояснювали єпископський герб владики Юліана Вороновського. Можливо, ви його пам'ятаєте. Це був пелікан, який годує своїх пташенят. Ми питали себе, а чому пелікан? Звідки той образ взявся? І нам пояснили, що коли пелікан не має чим нагодувати своїх дітей, він розриває свої груди і годує їх своєю кров'ю. Це був образ цього першого єпископа цієї новоствореної нашої єпархії, який собою, своїм смиренномудрієм, як духоносна людина, єднав одне Христове тісто усіх тих, кого Господь Бог і церква повірила його душпастирській опіці. Воістину, через нього, даючи йому Духа Святого, цьому першому владиці, цієї нової клітини нашої церкви, Господь Бог задумав уловити вселенну. Згадуючи про те, як воскресаючи з років підпільного життя і переслідування, наша церква була помазана Духом Святим, який усував всякий страх перед могутніми світу цього, святкуючи сьогодні це 30-ліття цієї єпархії, спитаємо себе, а що означає цей ювілей
Навіть це святкування для нас сьогодні. Для тої України, яка стікає кров'ю і бореться за право на своє існування. Яку місію, яке завдання сподобалося Духові Святому дати нам, сучасному поколінню віруючих християн-українців, нам, владикам, які так чисельно сьогодні сюди прибули, який Божий задум Господь Бог повіряє здійснити вам, дорогі отці, вам, наше преподобне, Богом благословенне монашество. Я пригадую, коли перед початком війни минулого року всі, хто міг, втікали з Києва. Евакуйовувалися дипломатичні представництва, виїжджали бізнесмени. Великі держави оголошували про необхідність негайно для їхніх громадян покинути і нашу столицю, і нашу Україну. Мене багато питалися людей, як нам молитися в такому часі? І тоді якось так там, на Святих Київських горах, стало зрозуміло одне питання, яке в молитві ми повинні завжди ставити Господу Богові. Боже, а для чого ти нас воскресив? Для чого ти нас вивів з підпілля? Для чого ти Духом Твоїм Святим відбудував життя нашої церкви в Україні? Для чого? Щоб знову нас знищити? Щоб знову віддати нас на поталу смертоносному російському агресорові? Бо ми знаємо, там, де приходить чобот російського окупанта, першим вбивається саме наша церква. На це питання, можливо, сьогодні ми отримуємо дуже глибоку відповідь. Господь Бог воскресив нашу церкву. Йому сподобалося Духом Святим творити нові єпархії, нові структури, саме для того, щоб, можливо, сьогодні та церква стала ядром і силою України. Я пригадую одне слово нашого митрополита Василія, який тут є присутній, який колись в певних моментах в Зарваниці під натхненням Духа Святого сказав так: там, де є греко-католицька церква, там є Україна. Владико, як ви мали рацію? Ми сьогодні бачимо, що там, де наша церква відбудувала свої структури, там наш народ отримав Богом дарований йому прихисток. Той Дух Святий сьогодні кличе усіх нас відкривати наші парафії, монастирі, серця до того зраненого Божого народу. Саме тоді, коли всі інші закривалися, втікали, маючи більші можливості, більші структури, єпархії, монастирі, саме наша церква. В Харкові і Запоріжжі, в Одесі, на Донеччині, в тому числі і в Патріаршому собору у Києві, відкрила свої двері тому народові. Ви тут, на західних теренах, прийняли мільйони людей зі Сходу. Ми колись казали, що наша місія – іти на Схід. А Схід сьогодні сам до вас прийшов. І у вас шукає Бога живого, який Духом Святим є присутній у нашій церкві. Господь Бог сьогодні хоче, щоб через нас, нашу церкву, через своїх наслідників апостолів у нашій київській християнській традиції ми з вами уловили вселенну, як ті Богом просвічені рибалки-апостоли, про яких співає сьогодні наш тропар. Сьогодні Україна стала у центрі уваги цілого світу. І ми сьогодні повинні вчитися широко ті сіті закидати. Бо через нас сьогодні Господь Бог хоче уловити всю вселенну.
Бо як багато раз ми казали в останніх місяцях, сьогодні світ ще ніколи не світ, як сьогодні, ніколи ще не був такий український, солідарний з Україною. Від нас чекають відповіді на складне питання, що означає бути християнином у часі війни. Нехай Дух Святий поможе нам відповісти на ці складні питання. Він є запорукою невмирущості сили українського духа. Саме Дух Святий, який оживляв нашу церкву в найгірших темних моментах переслідування в совєтських часах, сьогодні є сяйвом Христового світла для багатьох народів. Він нас посилає бути світлом на просвіту поганам і на славу люду свого. Сьогодні я хочу теж в імені всіх тут присутніх, зокрема співбратів у єпископстві, привітати духоносного єпископа, який сьогодні має особливу місію служіння своїй церкві і народові тут, на цьому єпископському осідку. Владика Ярослав святкує цього року перших 60 років свого життя. Владико, ми вітаємо вас з тим вашим ювілеєм і просимо у Господа Бога, щоб та мудрість, та сила, з якого ви сьогодні промовляєте до українського серця, ніколи вас не покидала. Будьте тим духоносним апостолом, через якого сьогодні Господь хоче уловити усю свою вселенну. Боже благословення, благодать того животворчого, всеосвячуючого Духа, нехай спочиває над усіми вами. А ми в тому Божому Дусі єднаємося в одне тіло Христове, над яким смерть не має сили, бо це є тіло воскреслого, яке благодаттю Божою сьогодні надихатиме мільйони у цілому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!